Ми вибираємо тонус м'язів, вона, бачите, за неї ким горить. Ми заходимо на тонус м'язів. Є початківець, досвідчений і професіонал. От так, як ми прийшли займатися, ми нажимаємо початківець. Заходимо на початківця, тут є відео, комплекс відео. Це вчитель фізкультури Смілянської школи номер 6 Руслан Моцар пояснює своїм учням, як правильно користуватись локацією «Активні парки». Демонструє, які вправи можна виконувати із наявними конструкціями. Але ця локація інтерактивна, тобто тренуватись тут можна і під керівництвом тренера, запис якого ви оберете. Маючи телефон, можна наводити на QR-код, просканувати його і вибрати, чи вам треба вправи на силу, чи на рівновагу, чи на витривалість. Спортивний майданчик у Смілі вже користується популярністю і відпочиваючих у затишних алеях міського парку, запевняє координатор цього проєкту. Вже дуже давно серед відвідувачів парку була така потреба у новій спортивній локації. Дуже багато людей зверталося з таким проханням, що все ж таки була нова споруда. У нас в парку дуже багато активних людей, навіть пенсійного віку, які займаються і скандинавською ходьбою, і бігом, і просто прогулянками на свіжому повітрі. Тому така спортивна локація для них сьогодні як знахідка. І вони з великим задоволенням займаються фізичними вправами на свіжому повітрі. Тобто не тільки молоді це цікаво, а й людям різного віку. І дійсно вона прийшла їм по духу, і ми дійсно можемо споглядати на те, що з кожним днем приходить людей все більше і більше займатися на цю локацію. І ми закликаємо усіх долучатися до спорту, займатися і бути здоровими. Подивитись у день координатора на смілянську локацію «Активний парк» завітали і гості. Це виконуючи обов'язки директора Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» Андрій Ребрина та директорка Черкаського обласного осередку «Спорт для всіх» Марія Шелест. Я хочу кожному з вас побажатись долучатись до фізичної активності, знаходити час для себе, для свого здоров'я. Діткам завжди відвідувати цю локацію, брати своїх друзів. А дорослим хочу також цього бажати, бо ми орієнтуємось не лише на діточок, в нас всі верстви населення однакові, і тому дбайте про себе, про своє здоров'я. Андрій Ребрина, як новий керівник організації, об'їжджає подібні локації «Активні парки» по всій Україні. Він спілкується з місцевими координаторами проєкту «Здорова Україна». Подивитися взагалі, як з середини відбувається процес реалізації програми президента. Програма дуже цікава і важлива для суспільства. Всі верстви населення мають займатися фізичною активністю. У нас зараз дуже погана статистика взагалі людей, які займаються. У нас 17% населення по статистиці, ми робили опитування офіційне, займається взагалі фізичними вправами активністю. Тобто ми не говоримо взагалі про спорт, ми говоримо про там, хто робить зарядку, бігає і так далі. От, в зв'язку з чим погане здоров'я в людей, і ще проблематика в нас є в країні, те, що зараз молодь дуже багато прив'язана до гаджетів. Це в майбутньому не дуже добре складається здоров'ям, і треба зараз їх в даний момент переналаштовувати і запрошувати на такі локації, щоб вони приходили, займалися, щоб це було їхнє місце там зустрічі. Тобто вони прийшли, позаймалися, там поспілкувалися, провели гарно час, бо тим більше це в парку, свіже повітря, і це все для здоров'я. Тобто я закликаю вести здоровий спосіб життя і займатися фізкультурою. Андрій Ребрина зазначив, що кількість таких локацій повинна збільшуватись і потрібно вести постійну роботу із популяризації активного парку. На кожну площадку приходять люди. Якщо координатор виконує правильно свою місію, можна сказати так, веде пропаганду. Так, веде сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі. Зараз діти дуже слідкують за цим. Тобто, якщо щось нове появляється в містечку, вони прийдуть і подивляться це. Тобто вже хист є до цього, просто треба правильно направляти цю історію, і все буде працювати гарно, я думаю. І бажаю вам розвиватися в цьому напрямку.